З нами на прямому зв'язку Олексій Гетьман, військовий аналітик. Пане Олексію, якщо ви є уже, ми готові вам задавати запитання. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Олексію, давайте почнемо з фронту. Коментуючи інформацію стосовно бойових дій поблизу Андріївки, речник Східного угруповання військ Збройних сил України Череватий заявив, точніше уточнив, що можливе звільнення цього населеного пункту вчергове покращить тактичне положення наших сил поблизу Бахмута. От у зв'язку з цією ситуацією, у зв'язку з тим, що відбувається довкола Бахмута останні дні, як би ви оцінили становище там зараз росіян? Як дуже важке, тому що наші війська поступово просуваються, особливо на півдні біля Бахмуту. Там, на тих рубежах, які ми зайняли, це панівні висоти, наша штурмова група, вони закріплюються. Ну і це можна вважати, що Бахмут вже знаходиться в тактичному, чи в оперативному, чи в умовному, чи на півоточенні. І він, всі шляхи, які є, по яким можна підвозити все, що необхідно для того російського групування, що там знаходиться, це зброя, їжа, навіть вода, бо там все ж треба привозити. Вони знаходяться під нашим вогневим контролем. Більше того, з тих панівних висот, які ми зайняли навколо цього міста, ми візуально бачимо місто Бахмут і можемо навіть без допомоги аеророзвідки коригувати артилерійські постріли, які ми робимо в тому напрямку. Ну, тому у росіян, які знаходяться в Бахмуті, залишилось, як кажуть, три варіанти. Це або відійти, або здатися в полон, або вони будуть знищені. Інших варіантів в них немає. Хоча вони, по інформації, яку ми маємо, активно підвозять в Бахмут, ну, намагаються підвести додаткові сили, техніку, міномет, артилерію, ну, все, що необхідне для оборони, але навряд чи це їм зможе допомогти. Пане Олексію, напередодні поширили росіяни інформацію, такі русичі є угруповання, такі доволі правонаціоналістичне військове росіян, про те, що Збройні сили Російської Федерації були змушені відійти від Кліщівки. Наш генштаб поки що цю інформацію не коментував, але як на вашу думку, чи справді Кліщівка могла вже перейти під контроль ЗСУ? Ну, є інформація, яка протирічива, що... Начебто вони відійшли з Кліщівки. Ну, як відійшли? Вони відійшли не по команді. Ті люди, які там знаходились, тримали оборону, росіяни мають на увазі. Там, ну, в них не було ротації, там якісь проблеми з фінансуванням, з виплатою заробітних плат і всього іншого. Вони, як то кажуть, втомилися, і вони пішли. Тобто є така інформація, що вони вийшли з цього міста, але не централізовано по команді, а, ну, це просто вони втекли, вони покинули позиції. Ну, це додаткове місто, яке допоможе нам швидше звільнити Бахмут. Дай Бог, щоб це було все правди, але якщо наш генеральний штаб, ну і речники східних групувань не коментують це офіційно, то інформація перевіряється. Два слова про це. В нас будь-яка інформація, яка відходить з наших офіційних джерел, це представники угрупування, це військово-політичне командування, вона контролюється, ну, не контролюється, за нею дивиться весь цивілізований світ, і нам, на відміну від росіян, не можна збрехати, що там щось, як вони кажуть, постійно про речі, яких не було, чого не існує. В нас кожна інформація, вона має бути чітко перевірена, вона має чітко відповідати дійсності, тому інколи будь-які повідомлення відбуваються з певною затримкою на 1-2 дні. Не тому, що якісь є там таємниці, якась конспірологія, а тому, що коли ми даємо інформацію офіційно, вона на 100% відповідає дійсності. Ну, от стосовно заяв наших офіційних осіб і речників, хто коментує ситуацію на фронті, ми тиждень тому чули про угрупування військ російських на Куп'янському напрямку, досить велике. Мова йшла про 100 тисяч росіян і 900 танків, якщо я не помиляюся. Що за цей тиждень з цим угрупованням сталося і як вони там себе поводять? Яка взагалі там ситуація на Куп'янському напрямку? Ну, там ситуація, ну, це вже такі слова стали вже звичними, на жаль, для нас. Там ситуація важка. Було зосереджено більше 100 тисяч, орієнтовно 130 тисяч військовослужбовців. Ну, це не свіжі підведені сили. Зі свіжих там тільки 20 тисяч, які вони долучили декілька днів, ну, вже майже тиждень тому з Білорусі. Це не білоруси, це ті росіяни, які там тренувалися. Вони ж використовують РФ Білорусь як полігон для тренування. От ці 20 тисяч додалося, зараз там до 130 тисяч військовослужбовців, ну, на Куп'янсько-Ліманському напрямку. До того ж, біля 2 одиниць важкої техніки, з них приблизно до 1000 одиниць техніки, десь 500-550 стволів, одиниць ствольної артилерії і десь 300-350 РСЗВ. Тобто це потужне групування, яке мало би
робити контрнаступальні дії. Ну, це так звана активна оборона, якщо врахувати те, що ми на півдні робимо наші наступальні дії, то тут вони роблять контрнаступальні, щоб відволікати наші сили. Але на деяких місцях просування є, але воно невелике. Ну, для такого групування вони мали би, ну, давайте так, якщо б ми, в нас була б така кількість людей та зброї, ми просунулися б набагато далі. Але ми просуваємось не за рахунок кількості людей, за рахунок тактики, за рахунок мужності, за рахунок якісної зброї, ну і так далі. Це всі це розуміють, можна перераховувати. Тому небезпека зберігається, якихось їхніх просувань, але прориву нашої лінії фронту там, ну, навряд чи можна очікувати. Пане Олексію, тоді давайте поговоримо про південний напрямок, Запорізький фронт. Там Генштаб вже не вперше каже про просування в районі Старомайорська. Але от напередодні з'явилася інформація в німецькому виданні «Біль» про те, що, мовляв, Бундесвер критикує, як розвивається наш контрнаступ. Якщо говорити про деталі, на які вони вказують, що, мовляв, підготовлені на заході бригади були розділені і не виступають спільною силою, і це збільшує вирогідність дружнього вогню. Ви можете розшифрувати оцю критику з боку німців? Що вони мають на увазі, що підготовлені війська були розділені? Ну, по-перше, в нас дійсно, у нас до 30 тисяч людей готувалося на, ну, в різних країнах, країнах НАТО. Вони проходили, ну, таку підготовку для ведення війни в сучасних умовах. Тобто це, ну, можна сказати, мережево-центрична війна, тобто коли невеликі підрозділи між собою добре комунікують, і безпосередньо на полі бою мають командир невеликого підрозділу, ну, первинний ланки відділення з рота може приймати самостійне рішення, тактичне самостійне рішення. Стратегічно залишається на загал, як це було прописано, а тактичне має приймати самостійно. Щодо розпорушили ці війська, і що ми повільно просуваємось, ну, ви знаєте, це не перший коментар вже наших західних друзів. Як вони це аналізують, ну, можна тільки, ну, хіба що здивуватися, тому що ми просуваємось через дуже щільні мінні поля, ми просуваємось меншою кількістю людей, меншою кількістю техніки, і меншою кількістю артилерії, меншою кількістю снарядів, і тим не менш ми несемо втрати в 10 приблизно разів менше, ніж несуть ворог, який закопався там залізобетон, і ми все одно просуваємось, тому вважати це якимось повільним наступом чи не дуже ефективним наступом. Ну, ви знаєте, це особиста думка наших друзів. З нею можна, ну, хто хоче, може з нею погоджуватись, хоча, ну, я не розумію, як можна погодитись. Давайте, будь-яка армія світу має всього менше, але продовжує наступати на армію, яка теж озброєна сучасним озброєнням, пробачте за тавтологію, але ця армія відступає, не несе великі втрати, а армія, яка менше по чисельності, менше по озброєнню, всього іншого, вона продовжує просуватися вперед. Ну, якщо б це була будь-яка інша армія світу і будь-яка інша війна, сказала б, нічого собі, це дуже вдала дія. Ну, наші партнери з Німеччини вважає, що це дуже повільно. Ну, ви знаєте, ми не проти. Це можна пришвидшити. Для цього нам потрібна далекобійна артилерія. Оці саме крилаті ракети, які у Німеччині, хай вони нам передають Тауруси. То ми б пришвидшили. Ну, і, звісно, літаки. Якщо б у нас були літаки, хочу нагадати нашим партнерам з Німеччини, що саме вони і інші генерали країн НАТО казали, що будь-яка країна НАТО навряд чи б почала наступальні дії по Суходолу, не маючи перевагу в повітрі. Ми перевагу в повітрі не маємо. На жаль, поки що перевагу в повітрі мають наші вороги. Тому, ви знаєте, такі висловлювання, вони, ну, ви знаєте, свобода слова, вони мають право казати, що вони собі там вигадали, але давайте м'яко, щоб нам прозвати наших друзів, наші військові, з цими висновками, ну, будь-які притомні люди з цими висновками не погоджуються. Власне, про співвідношення сторін, про які ви вже згадали. Вчора Державна Дума Російської Федерації ухвалила новий законопроект, який передбачає штраф за неявку у військкомати уже не 3 тисячі рублів, як це було раніше, а 30 тисяч рублів. І також там розширяється призивний вік. Раніше був 18-27 років, а тепер розширили до 30 років. Що все це означає? Росіяни чи росіян готують до великої мобілізації? А я ще до запитання Руслана додам те, що окрім всього цього, в той момент, коли росіянин тепер отримує електронну повістку в своєму кабінеті надання адміністративних послуг, в цей же ж день йому закривається виїзд за кордон. Да, ще звищився вік в запасі з молодших офіцерів до 60 років, старших до 65 років.
Вони дуже дивні. Якщо вам на електронку прийшла повістка, і ви прочитали чи не прочитали, прийшла, не прийшла, то бачите, ще було, ще стало ще більше жорстокіше. До цього було 7 тижнів. Якщо ти 7 тижнів тебе прислали повістку, і прочитав, не прочитав, був в тебе телефон, не був, вважається, що ти її отримав, і все далі. Ти підлягаєш відповідальності за ніявку на пункті збору. Зараз це день в день вже. Ну, закривають закордонні паспорти, закривають там банківські рахунки, водійські права можуть забрати, ну, не можна, забирають. Про що це каже? Ну, це каже про те, що росіяни планують наступну мобілізацію, вони бачать, що втримати наші наступальні дії вони не здатні. Нічим іншим, як тільки додатковим, ну, гарматним м'ясом. Тому, ну, вочевидь, вони будуть ще проводити одну, ще декілька хвиль мобілізації. Ну, це не можна сказати, що це не є небезпека для нас, це є в певному мірі небезпека, бо велика кількість людей, те, що вони погано підготовлені, ми це розуміємо, те, що вони демотивовані і не хочуть воювати, це теж вочевидь. Але все ж таки велика кількість людей, особливо коли ззаді стоять загороджувані загони і не дають права відступати, росіяни, я маю на увазі, то важко з таким військом важко воювати. Можливо, але все-таки важко. Скільки ж їх? Сотні тисяч. Головне, щоб в нас набої вистачило зі снарядів. Ну і так само у росіян, очевидно, є проблема з тим, щоб всі ці війська чимось озброїти. І сьогодні, і вчора почався візит міністра оборони Російської Федерації Шойгу до Північної Кореї, яка святкує 70-річчя закінчення Корейської війни. Там в прес-релізі Міністерства оборони Російської Федерації стосовно цього візиту йшлося про те, що, зокрема, окрім святкування, буде обговорювати Шойгу з північнокорейцями якісь співпрацю. Що це може бути за співпраця і що росіяни можуть дістати з Північної Кореї, що становитиме загрозу безпосередньо для нас? Ну, ми ж знаємо, що Північна Корея, вона зосереджилась на виробництві зброї. У них там на виробництво зброї, якщо в інших країнах там 3-4% виділяється з ВВП, вони виділялись до 30%. Тобто там, ну, вони озброювались. Я думаю, що Шойгу прилетів для того, щоб не поздоровати там з якимось там урочистими подіями, а саме для того, щоб попросити. Я думаю, що це будуть. Можливо, це будуть артилерійські системи, бо ми ж в контрбатарейній боротьбі знищуємо 25-30 артилерійських систем ворога щодня. От ми тільки що говорили про Куп'янський напрямок, там до тисячі стволів, 700-800 стволів артилерії РСЗВ, якщо знищувати, як було в минулому місяці, в червні, більше 600 на місяць, то ми розуміємо, що може не дефіцит снарядів у росіян почнеться, а дефіцит артилерії. Скоріше за все, це можуть бути якісь артилерійські системи, ну і швидше за все, це можуть бути снаряди для артилерійських систем. Бо та кількість складів, які ми постійно знищуємо, великі склади – це 1-2 рази на тиждень, ну така статистика вже можна порахувати, а невеликі склади, оперативні склади – це 2-3 на день. Тому, звісно, при тому, що Росія виготовляє на рік 1,5 мільйона снарядів, при тому, що в Росії на початок повномасштабного вторгнення було 15-20 мільйонів снарядів, ну вони теж рано чи пізно закінчаться, особливо якщо нищити склади зі снарядами. Думаю, що це пов'язано з артилерією його візиту. А за вашими підрахунками, чи можливо за даними нашого генштабу, скільки у росіян залишається зараз артилерійських снарядів, якщо ви кажете, що на початок вторгнення у них було 15-20 мільйонів? Ну, так як це офіційна інформація, так як вони їх використовували, до 80 тисяч пострілів на добу, це максимально колись. Ну, знаєте, коли ми кажемо 15-20, то різниця в 5 мільйонів, нічого собі. Тобто це дуже велика різниця. Тому сказати точно не можна, але мені здається, так, по підрахунку, десь 3-4 мільйони в них має залишитись. І до того ж, ці 1,5 мільйона, що нам виробляється, приблизно 4 тисячі пострілів на добу. Ну, там трохи більше, приблизно. Тому поки що в них снарядів вистачає, але це теж щільність вогню, як от, наприклад, заступниця міністра Анна Марер казала, що враховуючи нашу контрбатарейну боротьбу і знищення складів, щільність обстрілів Російської Федерації вона зменшується. Не так, що це дуже помітно, але ми ж ведемо підрахунки, статистично вона зменшується. Пане Олексію, останні удари по складах росіян в Криму. Наскільки це буде відчутно на Південному фронті для нас? Для нас це буде відчутно в позитивному сенсі, тому що там знищені великі склади, склади з паливно-мастильними і склади з СБК. Ну, наскільки це буде відчутно, ми побачимо. Але, ми ж розуміємо, що
коли кожен день нищаться склади, коли кожен день нищаться паливомастильні, коли руйнуються логістичні структури, ну треба ж снарядів може бути і ну в достатній кількості, ну умовно достатній кількості, але їх треба підвозити. Якщо зруйновані шляхи підвозу, то вони можуть і є, але їх туди на лінію фронту і не привезеш, ні на чому не як буде привезти. Тому говорячи про шляхи підвозу, напередодні росіяни подовжили термін ремонту Кримського мосту до 31 грудня 2023 року. Залізниця, ми розуміємо, там і далі функціонує, але наскільки логістичний шлях тепер звузився для них? Ну, звісно, звузився, тому що автомобільного шляху немає. Все, що їздило, включаючи фури, які там возили щось до Криму, вони мають їхати по колу через ну, тимчасово окуповану територію, через Жанкой. Так само, як і туристи, які от дивні люди, відверто скажу, які там намагаються відпочивати під вогнем, ну, щось там не з головою, це таке. То це додаткові складнощі для просування військової техніки, бо ми розуміємо, що дороги більше не стали, а там буде багато цивільного транспорту, і це певні перешкоди. А з приводу того, що вони подовжують термін ремонтування цього мосту, ну, хочеться послатися на висловлення пана Зеленського, президента України, про те, що він сказав, що це незаконна побудова, не? Благоустрій не дав дозвіл, коротше, от і треба його далі руйнувати, тому що нічого нам стояти, підвозити все, що необхідно. Я думаю, що він буде додатково зруйнований. А з приводу, що продовжували ремонтування, ну, хочеться пригадати сайта такого колабораціоніста, який сказав, та нічого страшного, там за день-два ми все відремонтуємо, ну, от вам день-два вже до 31 жовтня. Я думаю, що це не варто його ремонтувати, тому що це зайві витрати, бо ми все одно зруйнуємо. От про актуальну ситуацію на півдні ми буквально за хвилину 17 будемо говорити з Наталією Гоменюк, керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пане Олексію, до вас останнє запитання. У нас буквально 50 секунд залишається до завершення розмови. Сполучені Штати Америки виділяють Україні новий пакет військової допомоги. Про це стало відомо вчора. 400 мільйонів доларів. Є вже перелік, що нам в цьому пакеті передали. Що ви для себе там виділяєте? Тому що там, наприклад, є такі речі, як авіаційні ракети «Гідра-70». Для мене це якась новинка. Що це за ракети? Ну, дивіться, 50 секунд я не встигну щось розказати особливо. Будь-яка допомога, вона піде нам на користь. На сьогоднішній день, ну про це каже міністр оборони Резніков, і постійні наші зустрічі в рамках Рамштайна на Вільнюсському саміті. На сьогоднішній день, ну ми можемо багато казати про літаки, але вони будуть швидше в першому кварталі наступного року. На сьогодні нам вкрай необхідна артилерія, на сьогодні нам вкрай необхідні зенітно-ракетні комплекси малої та середньої дальності для того, щоб нищити оці атаки російської авіації на лінії фронту. Ну і, звісно, ракети до наших зенітно-ракетних комплексів. Все інше буде, але потім це важливо, але ну, прямо треба робити те, що потрібно прямо зараз. А все те, що нам потрібно, в принципі, для потужних атакувальних дій, ми розуміємо, що це і далекобійні системи атакам, це і F-16. Ну, давайте спочатку те, що нам вкрай потрібно, а далі будемо продовжувати домовлятися, коли нарешті ми отримаємо от, і далекобійні, і літаки. Пане Олексію, дуже вам дякуємо. Олексій Гетьман, військовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку.